Ви тільки подивіться, які класні бананки з екошкіри можна придбати в нашому магазині. Біла бананка представлена в нас в розмірах 17 на 20 см. Якісно зроблена, добре прошита, все легко відкривається, має ось такий невеличкий карманчик, а також основний побільше. В нього багато чого поміститься, і в великому відділенні лежить ось такий пильник, в якому ви можете надалі зберігати бананку. Відчепити ремінь можна з однієї сторони, робиться це дуже легко. Натискаєте і відкриваєте. І також можна легко її поставити назад. Ремінь регульований. Підбираєте під себе. Бананка з якісної екошкіри в коричневому кольорі, також має такі ж самі розміри, 17 на 20 см. Ширина ремінця 4 см, він також регулюється дуже легко, оброблений в золотому кольорі. На одній стороні ручка не відчіпляється, а на іншій легко за допомогою ось такого карабінчика. Має два відділення, маленьке і велике, в якому є мішечок. І остання бананка представлена у нас в чорному кольорі, має такі ж самі розміри 17 на 20 см, 4 см в ширину ланцюжок, також регулюємий. З одного боку можна відчепити, а на іншій стороні не відчиняється. Має два відділення, одне поменше і друге основне побільше, і також є в комплекті мішечок. Тому обирай колір, який тобі сподобався, бежевий, коричневий або чорний, переходь на сайт і замовляй.